Морські пейзажі, сільські краєвиди, старовинні замки, храми та пам'ятки архітектури показав у всьому розмаїті кольорів Анатолій Рудницький. Близько 40 робіт цього художника з Бучача можна оглянути на його персональній виставці в обласному художньому музеї. Свою творчість Анатолій Рудницький розпочав у 1997 році. Художник працює в основному акриловими фарбами на полотні. Назва серії робіт відображає місце його творчості – Київ, Лемківські гори, Англія. Картини останньої серії, наприклад, зроблені у період із 2006 по 2009 рік під час перебування Рудницького у Великобританії. Його твори знаходяться в приватних збірках та державних музеях України, Польщі, Німеччині, Росії, Америки. Я людина емоційна сама по собі. А так, якщо світ теперішній переповнений інтелектом і об'ємом інформації, і мені цього бракує, я не вписуюсь. Мені не вистачає емоцій в цьому, і я виплескую на полотна. Манера виконання, вона без поправок. Я як зробив рисунок і не поправляю, а так виставляю всю мозаїку, виліплюю, і тому багато пропусків. Це так спеціально задумано, і це так характерний така почерк. Живопис Анатолія Рудницького приваблює як яскравою палітрою кольорів, так і нестандартною технікою виконання, каже заступник директора обласного художнього музею Ольга Ваврик. Представлені краєвиди, ми бачимо Київ зображено, Лондон, інші міста Великої Британії, всюди він побував, ці краєвиди його вразили, і він постарався свої враження передати на полотнах. Чим його полотна характерні, що присутня у кожній картині експресія, динаміка, надзвичайний такий рух і сила. Я знаю багатьох художників на Тернопільщині, не тільки на Тернопільщині, на Україні, які працюють акриловими фарбами, так як він собі дозволяє це робити розкуто і так майстерно. Це є дуже гарний майстер, зрілий. Але він не тільки майстер, він філософ, він не просто малює, він думає, він знає, про що він малює і для чого він малює. Власне, таких художників на Україні дуже мало. Я цю людину вітаю з дуже гарною виставкою. Багато уваги у своїх роботах Анатолій Рудницький присвячує Бучачу та його околицям. Він із захоплення малює дахи старих будиночків, руїни замку у Підзамочку, що біля Бучача, сакральні споруди міста. Розфарбовує дахи та стіни будинків у найнесподіваніші фарби – фіолетовий, синій, рожевий, зелений. Виходить нестандартно і цікаво. Виставку живопису Анатолія Рудницького можна оглянути до 19 квітня у обласному художньому музеї.